Всеукраїнський конкурс «Таланти багатодітної родини» проходить в Україні вже 7-й рік поспіль. Бажаючих взяти участь у цьому цікавому заході з кожним роком стає все більше. Цього року в обласному етапі конкурсу змагалося більше сотні учасників з усіх куточків Черкащини. Підтримати талановитих дітей з багатодітних родин – основна ідея цього заходу. Мета нашого конкурсу – охопити якнайбільше дітей з багатодітних родин, які не так багато мають можливості приймати участь в різних конкурсах. Конкурс складався з багатьох мистецьких номінацій – хореографія, музика, образотворче, прикладне мистецтво, вокальний жанр – усе, аби якомога більше дітей змогли проявити свої таланти. Таланти багатогранні, і ми намагалися, так сказати, щоб будь-який прояв таланту міг знайти своє гідну оцінку, своє відображення в нашому конкурсі. Учасники конкурсу прагнули не лише проявити себе, в них був ще й непоганий матеріальний стимул для перемоги. Всі переможці поїдуть до міжнародного дитячого центру «Артек». Позаквотно, поза чергою вони виграють, на них буде списочно путівки. Кожен з учасників був налаштований лише на перемогу. Я обов'язково переможу і поїду до «Артека». У результаті творчих змагань більше 30 дітей з багатодітних родин отримали можливість відпочити у таборі «Артек». Саме там зустрінуться таланти з усієї країни, щоб позмагатися в заключному етапі конкурсу. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, Віка Новини.